слідчого головного слідчого управління зробили спробу викликати на допит. Да? Всі, ніхто КПК не відміняв. Якщо ми будемо європейську державу, то ми її повинні будувати. Але всі тут в цьому залі прекрасно розуміють, в чому проблема. По нинішній процедурі отих депутатів, які хочуть слідство затримати, наприклад, чи арештувати, і де суспільство вимагає від нас з вами, не тільки від прокуратури, депутатів з оточення Януковича немає ніяких шансів по нинішній процедурі цього зробити. Ми всі це прекрасно розуміємо. Тому що це подача в регламентний комітет, це витік інформації, це літак, це... Я вношу пропозицію і прошу спікера відпрацювати з регламентним комітетом публічно, гласно зробити спрощену якусь процедуру, щоб правоохоронні органи могли виконати свій обов'язок і притягнути винних з оточення Януковича до кримінальної відповідальності не віртуально, а реально.